Усім привіт! Точніше, привіт тим, хто не уявляє своє життя без подорожей. Я Геннадій Попенко, один з ведучих тревел-шоу «Подорожуй першим». І Перший національний разом з своїми партнерами Timberland оголошує конкурс. Розкажіть про найкращі місця України і вигравайте модні шузи Timberland. Що для того треба зробити? Звичайно, лайкнути сторінку Першого національного в Фейсбуці. Як без цього? Далі, звичайно, перепостити новину про цей конкурс у себе на сторінці. Ну і врешті-решт написати коротесенько про найкраще місце в Україні, де ви були. Власне кажучи, все. 27 вересня, на День туризму, буде оголошено переможців. Щасти!